Доброго ранку, шановні друзі. Мене звуть Володимир Воротняк. Ви на моєму каналі. Ми на воді. Сьогодні випуск буде трошечки незвичний і не схожий на всі попередні, адже в нас дуже мало часу з дядею Льошей. Десь годинки дві в нас, і за ці дві годинки ми маємо щось половити. Ну і, звісно, вам показати, розказати, на що і як це все діло відбувається. Спойлер, ми риболовлю вже закінчили. Ви бачите, що світло зараз, а ми приїхали ще затемно. І на що ловили, як ловили, зараз я вам все покажу і розкажу. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Погнали! Сьогодні зі мною Фінеза UX до 15 грамів 832. Дуже прикольна паличка. Це оновлена версія Фінеза UX. Я ловлю нею вже з осені. Дуже прикольна. Відрізняється від попередньої тим, що вона трошки швидша. Ну, але більш детально я розкажу про це вудлище в огляді на фінези, які я запланував собі найближчим часом. Я розумію, я вже з ним тягну багато, але що ж поробиш? Творча робота, вона така. Екзіст 3000-й в мене. Намотаний тут закінчився, якраз на сьогоднішній риболовлі в мене і закінчився Dual Hardcore The One 03 і під низом в мене тут Dual Hardcore 04. Але не The One, а просто Dual Hardcore. Стоїть флюр заряджений, 0,26 застіпка. Ну, власне, тут нічого нема. Рибалимо на обвідному. На обвідному окунь клює на ракушняку у більшості випадків. Якщо ви знайшли ракушняк, окунь буде клювати обов'язково. В чому прикол? Ракушняк чи на глибині знаходиться, чи на міляці. Ракушняк чи далеко від берега, чи близько. Це вже дуже важливо. Чому? Тому що якщо ракушняк знаходиться на міляці здалеку, нам треба ставити більше вантаж, докидати максимально далеко, щоб зачепити цей ракушняк. Якщо глибина не суттєва, ми кидаємо, наприклад, там грамів 10, то ракушняк буде дуже сильно шарпати. Для цього нам необхідно використовувати офсетний гачок, щоб не шарпали ракушняк, не підривали його. Якщо ракушняк під берегом, ми використовуємо там грамів 7-5, він також буде шарпати. Необхідно зменшитись до такої ваги, щоб він шарпав, але не чіплявся. І є ще дуже багато видів ракушняка. Є ракушняк, за який дуже сильно чіпляється відкритий гак, а є ракушняк такий, я його називаю лагідний, по якому просто вантажик іде і там, ну, десь чіпляється, але не таким чином, щоб діставати жмут, мушель на гачку до берега, дотягувати його. Необхідно зробити таким чином, щоб наша приманка з нашим вантажиком була максимально легкою для того, щоб докинути до певної відстані, де стоїть окунь. І гак має бути таким, щоб він не чіпляв ракушняк і не діставав його до берега. Звісно, не можна це зробити зі 100% впевненістю. Так, наші умови. Умови в нас наступні. Глибини десь до метрів 5 з виходами на міляку і там деякими ямками. От, давайте дивитись, на що будемо ловити. Так, що в нас тут? Тут у нас вантажів мільйон. Що мені сьогодні знадобиться? Знадобиться 5,3, знадобиться 3,5 і знадобиться, мабуть, сімка. Так, де там сімка? О, і сімка. Ось що нам сьогодні знадобиться. От три таких вантажики. Один я чіпляю одразу і два резервних стоїть. А тепер з приводу приманки. Ой, моя торба багатостраждальна, ну. Теж заряджені в мене. Ще вовзор якийсь доходяжний. Друзі, ну, коротше, дивіться, як в мене відбувається, і не робіть так. Я не знаю, звідки в мене цей вовзор, він вже роки три тут лежить. Так, що у нас? Ага, танта є. Є фліт. Десь там лежить. І буду я починати з фліта трьохдюймового. Ось він, трьохдюймовий фліт.
будемо ловити на нього. Так, ставлю п'ятірочку і погнали. Але перед тим, як гнати, вам дещо покажу. Я вже заказав, але ще раз повторю. Ставимо спочатку. Спочатку ставимо приманку, а потім вантажик. У нас має вийти ось така історія. Тепер щодо самої ловлі. Окунь надзвичайно полюбляє вранішні часи. Ось буквально 2 години після світанку він клює. Потім він може клювати, може не клювати. Але перші 2 години максимально ефективні можуть бути. А можуть, звісно, і не бути. Але ми сподіваємось те, що все буде добре. І все буде добре, точно. З самого ранку крупний окунь виходить під берег, так що є великі шанси його там і вловити. Потім він десь дівається, йде там по своїх справах, але зранку він у більшості випадків під берег підходить. Так що є шанс його впіймати. Ну, давайте подивимось, як у нас вийде сьогодні, чи не вийде половити окунів. А от і перший, друзі. Ледь взяв. Дуже маляво узяв, але, наче, дивіться, розмір такий більш-менш гарний. Мамка пузата. От пузик такий ікрою забитий. Тихо. Пливи, мамка. Пливи. Покльовка така дуже млява. Самий ранок і зараз може бути гарна рибка, гарний окунь. GoPro снимай видео. О, ще один окунець. Оп. Ну такий середнього розміру. Але дивіться, як він ковтає сьогодні. Прям дуже-дуже глибоко. Активний хлопець. Ось такий. Зараз час окуня. Зранку необхідно обов'язково половити окуня, адже найкращий для нього час – це якраз ранок. І бачите, наче покльовує щось. Наче щось покльовує. І покльовки, до речі, такі досить борзі. Я вже звик до того, що ледь-ледь-ледь, що там щось тик-тик, діп-діп-діп.
А тут хапає гарненько він. І ковтає приманку теж глибоко. Все-таки передчуття весни у риби є. Іде стрімка водичка з самого ранку. Іде, іде вона, не зупиняючись. І рівень доволі високий. Я так розумію, що протягом якогось періоду водичка буде стрімко здійматися, і це і буде весняний рівень. Зійматись вона буде кругом. Опа! Яка пльовка! Ну що ж таке? Я підсікнув він. Тик-тик-тик. А я підсікнув. Рівень здійматись буде на набережних і тут, в тому числі. І кльов має бути гарний. Судачок має вже скоро-скоро почати покльовувати на набережній. Ну, він вже почав, але дрібний. Водичка підійметься, буде краща ситуація. О, так само і тут. Але на відному є велика проблема – це з підходами по високій воді. Чим вища вода, тим проблематичніше знайти місце, щоб половити. О, накалюдував ще одного. Накалюдував. Ну і теж, наче дивіться, розмір непоганий. Тільки бере. Оцей, принаймні, взяв дуже-дуже обережно. Ось. Ось окунець. Красунчик вранішній окунець. Минулого разу так вийшло, що по окунця в мене зранку не дуже так і виходило. А цього разу вирішив я дати йому бій. Впертися саме в окуня. Ну і бачите, слава Богу, все добре. Наче щось і виходить. Ну, мені здається, що і окунь дещо активніший останнім часом став. Весна наближається, і окуню треба харчуватись перед нерестом. Бігати за дрібною рибкою він не дуже сильно хоче, мабуть. Йому тут більше підходить ось такі комахи водяні. Різноманітні, які, мабуть, зараз починають просинатись після зими. Ну і водяною комахою такою є мій фліт трьохдюймовий. Дуже-дуже йому він до вподоби, як ми бачимо. На відміну від осені і зими, вже окунець починає харчуватись більш об'ємними приманками, більш об'ємними комахами. Так що трьохдюймовий фліт якраз те, що треба. От, можна ще танту спробувати, там 2-2,5 дюйми, але я з собою не брав їх, на жаль, сьогодні. Наступного разу обов'язково візьму, спробуємо. І так, один окунь з дірки. Нема скупчення масового. Один окунець і все, і більш нічого нема на тому місці. Ну нічого, пошукаємо інше. Є куди кидати. A little later. Thank you.
О, тут я вже все чітко дочекався. О, слухайте, це наче гарний. Це наче гарний. Ну, принаймні, найбільший, який сьогодні був. Да. Хороший, дуже хороший окунець. Ух ти, як повністю з'їв все. Ну. Да, це такий, як треба, дядь Льоша. Да, це такий, як треба. Це такий, як треба. Ой-ой-ой. Це він. Це він. Це така хороша, дайте подивіться. Дивіться, як з'їв. Повністю. Тихо, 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 друженьку. Давай ми тебе звільнимо. Обережно. Ох, як же ж взяв. Це заслужений шахтар. Угу. Бо взяв саму шахту. О. Да, непогано взяв. Ох, який красень. Ох, дивіться, який красень. Ось він, красунчик. Відпускаємо. Кавун. Опа. Що ти, кавунчик, пливи додому. Пливи, пливи. І як це, як китайська іграшка, оце котик. Дуже крута рибка, друзі. І надзвичайно приємно, що отак от зранку маємо змогу її половити. Так що давайте не гаяти часу, а спробуємо ще. Дивіться, друзі, як здійнявся рівень води. Просто піпець, ловити нема де. Знаходимо якісь дірки, де можна зайти. Ну і зазвичай вони не в найкращих місцях. Ловити нема де, да. А менше з тим пан Воротняк ловить. Ну... Але щось жаліється, бідкається. Оп, є. Є, зажовував довго він. Довго-довго зажовував. Тинь-тинь-тинь. Зажовував довго і зажовував. Я вже думав, що вранішній кльов зійшов на нівець, але як ми бачимо, ні. Такий пузатий. Пузатий окунчик. Гарненький, красивий такий. Ух! Який кавунчик. Ух, який гарненний. Ось. Дивіться, який пузатенький. Прям кайф. Давай, пливай. Дякую, що клюнув. Я сподіваюся, що там ще є твої товариші. Швиденька водичка пішла, друзі, і піднялась вона значно. Окунця поздувало з ділянок там, де він був, адже вони стали більш-менш такі швидкісні. І он тільки що в мене була покльовочка, але підійти туди, де вона в мене була, я не можу, тому що піднялась вода і... Висоти чобіт не вистачить. Буду намагатись докинути. Але гілки кругом, ну коротше, не можна назвати суперкомфортною подібній риболовлі. Потрібні вейдерси. Вони допоможуть, звісно, не будь-де, тому що є містяки такі, що під берегом глибина суттєва. Але трошки допоможуть. Окунець дуже приємно зранку порадував. Поклював трошки. І наче непоганий такий влетів навіть. Когось його не бабай Хеллоуін був. Да.
мають бути тоді зараз знижки на Чорну П'ятницю у вигляді крутої роздачі риб. Але тут йоханий ти бабай, стати нема де. Води мільйон. І часу вже залишається менше і менше.